Які сьогодні свято Воздвиження Христа Господнього, яке має дуже багату історію. Сьогодні, коли готувався до проповіді, я теж дивився цю історію, то там відкрив багато чого нового для себе, бо я знав, що це свято пов'язане з знайденням Святого Христа, матір'ю імператора Константина. Єленою, ще там десь чув, що це було не пов'язане з освяченням цим базилік, який імператор Константин вибудував базиліки Воскресіння, чи яку ми зараз називаємо часом там поточного гроба Господня. Це базиліка Воскресіння і базиліка святих мучеників, де власне там помістилися ці релігії Святого Христа. Але ще це ж пов'язано з тим, що в 7 столітті перси захопили Єрусалим, зруйнували храми і забрали ці релігії. Але потім імператор, вже подаю ім'я, переміг в битві персів і в цьому мирному договорі була умова, що ці релігії повернули. Може тому ці релігії потім порозпилювали і порозбивали по різним храмам, що так не було воно в одному місці, щоб хтось не міг їх захопити. І це 13-14, чи пізніше почали це святкувати 14 вересня, воно якраз з цими подіями і зв'язане, з цими посвяченням, і поверненням реліквій, виставленням їх для адорації і так далі. І цю історію, може, цього свята мало хто знає, але її сенс, якби, є зовсім іншим. Правда, ми можемо згадувати чи знати про ці історичні події, але тепер, святкуючи це свято Воздвиження Христа, ми вдивляємося в таємницю Христа. Вдивляємося розп'ятого Господа, який перейняв смерть заради нас, заради нашого спасіння. І це таємниця Христа, таємниця, тобто щось таке, що ми споглядаємо, може, не розуміючи це, але намагаючись це прийняти, як Євангеліє каже, щоб ми споглядали на це з вірою. Вірою, яка нас спасає. Не лише ми вдивляємося в саму смерть Ісуса на Христі, бо як в сьогоднішньому читанні з години читань, святий Андрій Скриту каже, що хрест – це дорогоцінна чаша, що вміщає всі страждання, які претерпів за нас Христос. А це не були лише хрест муки. Став людиною, він розділив з нами нашу долю, тобто прийняв теж і наше страждання. Це все, що називаємо Христом, про що Ісус каже, хто не бере свого Христа, йде за мною, той не достойний. Тобто це помилкова дорога, помилкова така позиція, це нічого не дасть. Якщо йти за Христом, то маємо теж брати свій хрест, який нас спасає. Сьогодні, в часі цього свята, пов'язане це з цим адмісією, з кандидатурою, яку уділяємо нашим братам. Як сказав отець ректор, що це вже такий, можна сказати, останній крок перед рішенням, перед прийняттям свячень діаконату, потім презбітерату. І це можна порівняти так, що, наприклад, хтось хоче ким стати, скажімо, є футболі такі футбольний клуб Карпати, і хтось дивиться там на стадіоні, прекрасно, як вони грають, яскраві вогні, там, купа фанатів, всі їх люблять, всі там, можна всі люблять, але всі хвилюються, звичайно, за ту любов і так далі. І тоді цей молодий хлопець каже, о, клас, я теж хотів би стати таким футболістом. Да. Але якщо прийняв це рішення, то обов'язково тренер там буде говорити, да, перед тим, як він зробить школу футбольну чи щось. А найкраще тут поїхати в Люховичі на цю тренувальну базу. Подивитися, що роблять ці футболісти перед тим, як вийти туди на стадіон. І як довго вони це роблять, як
часто ми це робимо, але що це зранку до вечора, виснажливі тренування, якісь там, це що тренер там говорить, бігти туди, потім назад, потім знову туди і назад, потім зигзагами, потім назад зигзагами, там щось пригати, пуцати і так далі, яке може не пов'язано з цим цікавим матчем, але це все треба зробити для того, щоб потім там зіграти. От. І крім цього, це те, що ми навіть на цій базі побачили, але це все ще не все, бо вони теж не можуть все їсти, і стільки, скільки хочуть їсти, не можуть все пити, чи так, дихати і так далі. Мусять мати якийсь такий режим і так далі. Для того, щоб власне ці матчі якісь зіграти, щоб забити гол, щоб здобути перемогу. Ясна річ, що завжди так буває, що коли молоді люди хочуть десь піти в якусь команду, да, там попасти і так далі, так само це стосується до священства. І навіть якщо їм це розказують і показують, що це дуже трудно, що це тяжко, що це майже неможливо, що там 50% відсіюється чи щось, то все одно молоді люди завжди скажуть, та ні, ми готові, ми не такі, ми все це зробимо. Це подібно як відповідь апостолів Іоанна і Якова, коли Ісус їм, вони теж хотіли бути в команді, причому бути такими головними гравцями, справа зліва, найближче сидіти. А Ісус сказав, що чи ви можете пити цю чашу, яку я буду пити, і хрещення, яку буду хрестити, я пам'ятаю, такі, можемо, нема проблем, що робити. Хоча, і мені згадався тепер такий випадок в Рижській семінарії. Це, щоб перервати таку серйозну цю нитку проповіді. Там був один клірик, такий студент, я не пам'ятаю, чи це в діаконаті він це робив, чи вже будучи діаконом пресбітераті. Там свячення відбувалося в катедрі. Це ще було перед тим, як я вступився навіть, тобто це глибокий Совєтський Союз, там був десь 80-ті роки, може 70-ті, я не знаю. І святили там, ну на щось там святили, да? Під час літання всі лежать там. І цей один під час літання десь всередині раз встав і пішов. І так він зробив один раз. Потім з ними провели бесіду, що там за проблеми, що таке, ну, так якось звинувався, не знаю, щось там сумніви. Пройшов деякий час, ну, будеш приймати свячення? Буду. Пішов, знову там служба Божа, знову літання, знову лежить, знову встав і пішов. Не знаю, може це не було з Латвією, тому що йому запропонували ще третій раз. Третій раз вже теж була це, ну, уділяло свячення, знову вітання, всі лежать, і він починає щось там ворушитися. А це з духовної злавки. Лежать. І так він став священником. Такі бувають випадки, це дуже рідкість. Дуже рідкість. Всі ми, які приймали священство, напевно, ви теж. Зараз впевнені, що ми можемо це зробити, ми пройдемо. І це дуже добре. Це дуже добре, бо інакше як же ми могли б піти далі. Але я думаю, що це, що Ісус Христос говорить про хрест як дорогу, це більше може для тих, які починають, або для тих, які знаходяться в цій дорозі, коли приходить цей хрест. Коли приходять випробування, щоб ми не знеохотилися, як це іудеї, це вибраний народ, мали такий стан на пустині, вони зустріли труднощі. І там це читання говорить, що вони знеохотилися і почали нарікати. Тоді ми завжди можемо згадати, власне, що ця дорога Ісуса Христа, це не є дорога, яку основана якимись коврами такими. Геніка дорога, це дорога трудна теж, трудна, яка вимагає труду, вимагає поту і навіть, може, часом крові, страждань, але це є дорога спасіння.
дивитися з вірою на хрест означає визнати хрест Спасителя. Побачити в його темряві, безсенсовності, сенс дорогу до спасіння. Може, не розуміючи до кінця, власне, цьому і полягає це, може, найбільше страждання, що ми не розуміємо, чому так відбувається в нашому житті, чому є такі чи інші труднощі, випробування. Це є теж трудність, але з вірою, приймаючи це з руки Божої і триваючи в своєму вигляді. Це, власне, є дорога Ісуса, дорога переможного, дорогоцінного Христа. І на Волині я дуже часто чув такі історії, коли там відбувалися страшні ці події, то люди, які не мали часу навіть щось там забрати з дому, якщо б не мали таку можливість взагалі втікти перед смертю. Але дуже багато з них забирали саме перше з собою хрест. Хрест, який висів в хаті. І ці хрести потім вони зберегли, і потім розказували своїм дітям, що коли вони там втікали, то, здається правдою, щось там гроші треба було забрати, документи, може там якось їжу. Але насамперед вони брали цей хрест, який висів їх на долі, який дуже часто один священник, наприклад, який ще живе, селезіанин тепер, такий старший, в Лодчині, він робить ці вітражі, може хтось знає. І він з Волині сам. І вони, власне, вспіли там втікти, вони були на підводі, їхали через поле, коли вже була атака на село, і за ними погналися якісь там люди, правда. І хтось, а в нього в руках був цей хрест, який мама йому дала, йому було тоді, не знаю, 14 років, чи може менше навіть було. І цей, доганяючи під воду з сокирою, і замахується якраз на цього хлопця, да? І він так хреста виставив, і цей зупинився, і розвернувся, і хрест. Спас їх, всіх спас. От, і цей хрест він там зберігається до цих пір, так він розказує. Щось дуже цінне. І хрест може нас трохи страшити, може не подобатися, але це єдиний шлях є до спасіння. І може його, цю дорогу треба теж розглядатися, може, скутку чи якомусь розпачі, але може дійсно так побачити в цьому. Бо святий Павло дуже часто теж порівнює на християнське життя до таких змагань, правда. Він каже, що атлет, який виходить на змагання, відмовляє собі у всьому, тобто він дуже багато переживає різних трудів таких, поту виливає, але до того, щоб осягнути цю нагороду. Так само і в нашому житті, які може бути часом нелегкий, але пам'ятаємо, що ці випробування і труднощі Ісус Христос нам дарує для того, щоб зробити з нас добрих таких християн, да? Так як тренер, да? Може часто якісь незрозумілі речі, він каже, робити, виконувати без кінця, щоб чогось навчилися, да? Щоб ми щось відпрацювали до автоматизму. В цьому матчі, який називається «Життя чи спасіння», ми тут бачимо теж слово, яке святого Павла підказує нам, що Ісус понизив себе, навчившися послуху аж до смерті. Тобто метою цього, чому ми так в житті тренуємося, це навчитися бути послушними Богу. Що тоді, коли ми будемо відходити з цього світу, і Він нас позве до себе, щоб це був для нас знайомий голос, якого ми призвичаїлися в часі свого життя слухати.